Марафон триває. Для вас працюють команди «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Вітаю. Рашисти продовжують обстрілювати Сумщину. Є постраждалі. Внаслідок обстрілів було поранено 48-річну місцеву мешканку міста Середина Буда. Її доправили до лікарні, повідомив голова Сумської військової адміністрації Дмитро Живицький. Загалом через мінометний вогонь з території РФ пошкоджено 9 житлових будинків, один об'єкт критичної інфраструктури, обірвано лінію електроживлення. Дісталося сьогодні і селам Шосткінського району області. Є руйнування житлового сектору. Натомість попередньо жертв внаслідок обстрілів, на щастя, немає. Росія щодня вбиває щонайменше 2 маленьких українців, знищує школи. Тільки за Харківщині близько сотні. Виганяє малюків з домівок. З Харкова через війну виїхало 80% дітей і краде дитинство. Через війну, яку розв'язав Путін, діти не можуть зустрічатися з друзями, ходити в кіно і святкувати завершення навчального року. І лише коли українські воїни погнали окупантів з передмістя, вони з харківських шкіл запросили дітей на подвір'я школи. Про останній дзвоник, гучніший за гармати, репортаж Тетяна Доцяк. Здравствуйте, моя хороша, здравствуйте, моя красавиця. Вони багато обіймаються, посміхаються і плачуть. Якби не ситуація, тут тільки школярів було б більше тисячі. Та через війну, яку розв'язав Кремль, з Харкова евакуювалися 80% дітей. Аріна єдина, хто представляє 4-й І. Сумно, дуже сумно. Ось один з найочікуваніших моментів в житті школярів – повернення вилучених протягом року смартфонів, які в школі заборонені. Зазвичай тут юрбиться купа дітлахів, та нині тут лише директор. К сожалению, сьогодні ви не зможете приїхати з цими телефонами, бо таке стране зараз час, війна, і ви розбросані, но телефони вас ждуть. Ця школа хоч і російськомовна, утім в лідерах по ЗНО з української і одна з найсильніших з англійської. Та чим більше Путін гатить по Харкову, тим менше бажання, кажуть, у школі мати бодай щось спільне з ворогом. Завжди впевнено тримайся і ніколи не здавайся. Так звана друга армія світу обстріляла школу. Ракети продірявили бібліотеку, у класах повилітали вікна, знищено музичну школу, пошкодили садок. Діти бачили це все в соцмережах. Кажуть, було боляче. Спочатку було дуже складно. Здавалося, що це ніби такий сон, знаєте. І справді було важко. Але потім якось людина пристосовується до всього. І коли ти розумієш, що життя воно йде далі, в тебе нема вибору, як вчитися. З 55 випускників на святі всього четверо. Вони мріють стати економістами, юристами, опанувати міжнародний маркетинг. Війна змінила плани. Даниїл вступатиме не до Київського універу Шевченка, а до Празького. Однак всі як один обіцяють повернутися додому. Піднімати економіку своєї країни. Найважче було в умовах війни організувати навчання, каже директор. Утім, вже на початку березня запустили уроки по Зуму, контролювали присутність і виконання домашок. Це, як і сьогоднішнє свято, каже, гуртує. Ну, це якась впевненість, як по мені, в завтрашньому дні. Як для мене, так і для вчителів, так і для дітей. Тому що традиції, вони ж дозволяють думати, що завтра все буде добре. На питання, як змінилися, діти здебільшого кажуть... Став більш патріотичним. А ще визнають... Подорослішали. Не таку лінійку, не такий випускний ми для себе хотіли. Сумно, однозначно, але ми з ними кожного дня спілкуємося, підтримуємо. І зараз іде ефір, де вони також всі з нами. Прямий ефір з останнього дзвоника дивилися школярі у Львові, Франківську, Черкасах та Полтаві, країнах Євросоюзу та Сполучених Штатах. Всі тримають кулаки за Збройні Сили України, кажуть вчителі, і вірять, що 1 вересня зустрінуться офлайн. Життя насправді продовжується, і я вважаю, що ми обов'язково переможемо. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти СІТВ, єдині новини. Надати Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу. За таке звернення до держав-членів ЄС сьогодні одностайно проголосували депутати Верховної Ради України. Народні обранці вже традиційно для засідань парламенту під час воєнного стану майже всі законопроекти, а сьогодні їх було 20, підтримували конституційною більшістю. Понад 300 голосів віддали і за заборону російської музики в українських медіа та громадському просторі. Також заборонили імпорт та розповсюдження книг та
іншої видавничої продукції з Росії. Проголосували депутати і за вихід із низки угод СНД. А найголовніше сьогоднішнє звернення до Євросоюзу підтримали 315 народних обранців. У нас унікальний шанс, до якого Україна йшла десятиріччями. Верховна Рада України просить 23-24, через 4 місяці після початку цієї ганебної війни, отримати перспективу нашого членства в Європейському Союзі та отримати статус кандидата. Слава Україні! У Києві вже від завтра відновлюється автомобільний рух мостом метро та мостом Патона. Про це повідомляє міський голова Києва Віталій Кличко. Як їздитиме громадський транспорт, скажуть додатково. Мер закликає водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму та надавати перевагу автівкам швидкої, поліції, рятувальникам. Болгарія почала отримувати газ із Азербайджану. Він повністю замінить російський. Перша партія азербайджанського блакитного палива вже надійшла газогоном з Греції. До кінця місяця постачання проходитиме у тестовому режимі з липня на постійній основі. Почнуть з 3 мільярдів кубометрів на рік, але потенційно обсяг можуть збільшити до 5 мільярдів. Болгарська влада каже, що більше ніколи не вестиме переговорів з Газпромом. Нагадаю, Болгарія та Польща стали першими країнами, яким Росія перекрила газ 27 квітня після того, як вони відмовилися платити за нього в російських рублях. Німеччина починає заощаджувати газ через скорочення постачання російським «Газпромом». В уряді побоюються, що палива може не вистачити до кінця зими. Тож, уже розробили заходи зі зменшення його споживання. Насамперед, у промисловості та виробництві електроенергії. Натомість пообіцяли прискорити заповнення сховищ. Для цього німецька влада виділила щонайменше 15 мільярдів євро. Раніше «Газпром» скоротив подавання блакитного палива на 40% трубопроводом «Північний потік-1». Цього тижня Словаччина, Австрія, Італія та Франція повідомили, що не отримали заплановані обсяги газу. А ЄС був змушений почати використовувати запаси на зиму. Російські користувачі тепер не можуть завантажити сайту Microsoft систему Windows 10 та 11. Така ж проблема виникла і у жителів Білорусі. При спробі завантажити з'являється помилка 404. Судячи зі всього, американська компанія заборонила встановлення своїх операційних систем на території країн-агресорів. Хоча в самому Microsoft поки це офіційно не коментували. В Україні пройшов унікальний мітинг на підтримку окупованої Херсонщини. Відбувався він онлайн. Організатори – рух ненасильницького спротиву «Жовта стрічка». Умовно, на проспект Ушакова вийшло 36 тисяч онлайн-учасників, які писали в коментарях, що Херсон – це Україна. Також акція зібрала 75 тисяч уподобань та майже 20 тисяч поширень. Мітинг проходив онлайн, щоб до нього могли долучитися і херсонці, які не можуть протестувати фізично, а також щоб жителі інших регіонів могли показати, як вони підтримують Херсон. Херсонщина – одна з перших потрапила під окупацію росіян, але довго боролася проти захоплення відчайдушними протестами із українськими прапорами, національним гімном, просто перед російськими автоматами. Тепер же, коли окупація там стала ще більш жорсткою, завдання всієї України – нагадувати херсонцям, що про них пам'ятають. Показати, що тема Херсону, тема життя на окупованих територіях, вона надважлива для України. Тому що найстрашніше, якщо люди, які знаходяться там, усвідомлять, наприклад, що їх кинули або що. Тому що це вестиме, скажімо так, до апатії, це вестиме до зниження рівня опору. Це послаблюватиме і містян, і, власне кажучи, позиції України в цьому регіоні. Сьогодні в світі відзначають День батька, і деякі з батьків працюють у вихідний. І ми можемо, якщо є така можливість, взяти з собою на роботу своїх найрідніших. Це мої діти Назарчик і Полінка. Ви теж сьогодні, якщо можете, позвоніть батькам і скажіть, що слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! А наш марафон триває, і наступний випуск всього за 15 хвилин. Подивіться!